Ісусе Христе, воскреслий, живий, присутній тут посеред нас. Ми прославляємо Тебе, Господь. Ти є незмінний у своїй присутності. Ти є тут постійно. Це ми відходимо, приходимо. Це ми деколи маємо час, деколи не маємо часу. Ти є, Господи, той, котрий є. Той, котрий є. Не той, хто був чи буде, але той, котрий є тепер. Тепер, в цей момент. Тепер тут. Тепер є цей момент спасіння. Тепер є найважливіший момент. Бо вчора вже немає, а завтра може не бути. Але є тепер. Господь дає нам цей час, щоб ми тепер прожили в Його присутності. Щоб ми тепер закуштували що Він є з нами, Його доброту, Його любляче серце. Твоє Слово, Ісусе, сьогодні до нас на цей день. Лікаря потребують не здорові, а хворі. Ти прийшов кликати грішних, а не праведних. Ти прийшов для того, щоб хвору людину, зранену гріхом, зцілити, щоб підняти з гріха, щоб дати свободу людині, радість, щоб привести до Отця. Приходиш, Ісусе, кожного разу, коли ми Тебе запрошуємо, коли ми дозволяємо Тобі увійти в наші серця, щоб лікувати, щоб зцілювати всі ті рани, завдані гріхом, завдані нашою недбалістю, нашим егоїзмом, гордістю. Ісусе, лікарю наших душ, відкриваємо Тобі зараз свої серця, щоб Ти міг своєю благодаттю зцілювати, лікувати. Утішати.
Будьмо в цій присутності Ісуса. Щоб тут досвідчити, як Бог зцілює. Чомусь сьогодні прийшли сюди, притягує нас любов Ісуса, притягує Його благодать. Це як магніт, який тягне, щоб бути з ним. Побудьмо з ним. Дай собі відповідь у серці. Хочеш побути з Ісусом як з ким? Як з другом, товаришем, Господом, лікарем, батьком? В цей момент, тепер, в цьому періоді свого життя, як переживаєш Бога? Він є всім. Він турбується про нас. Турбується про наші серця, про моє і твоє серце. Thank you.
той час Ісус заговорив: «Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, тож знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий». Так часто ми шукаємо відповідь на запитання, чому, для чого це. Особливо зараз, в часі війни. Чому це все стається? Скільки можна? Це запитання, на яке Бог не має відповіді. На яке Бог розводить руками. Пробуємо багато чого зрозуміти, знайти якесь логічне пояснення. Когось засудити, а когось виправдати. Стаємо на чиюсь сторону. Ісус говорить, що Він об'являє повноту правди немовлятам, найбільш невинним і беззахисним, тим, які ще не навчилися мудрувати, які ще не навчилися звинувачувати і оправдовувати.
немовля, яке бачить своїх батьків. Це цілий світ. Немовля розуміє, що без опіки батьків загине. Так потребує їх. Тягне до них свої руки. До них кричить і взиває про допомогу. Не до когось іншого. Але своїм поглядом шукає батьків. Радіючи, посміхається їм, дивлячись їм в очі. Ісус пропонує нам такий спосіб життя. Бути немовлятком в руках Бога. Перестати звинувачувати чи оправдовувати, але подивитися в очі Бога. Шукати своїм поглядом Його погляду. Коли потрібно, тоді кричати до Нього, взивати, просити про допомогу. А тоді, коли радісно, тоді до Нього посміхатись. Тоді йому дякувати, тоді його прославляти. В таких стосунках немає вимагань. Ти мусиш, ти повинен. Ісусе, дякуємо Тобі за те, що Ти нам показав це, що через Тебе ми знаємо це. Ісусе, дякуємо за Твій приклад близькості з Отцем. Дякуємо Тобі, Ісусе, що Твій погляд завжди звернений до Отця.
Боже, ти скеля спасіння, єдина наша твердиня. Наші душі воскресну ти
Ісус запрошує прийти до Нього. Якщо ти відчуваєш себе втомленим, обтяженим, Ісус каже: прийди до мене, я облегшу тебе. Чи Ісус говорить про фізичну втому? Він сам пройшов хрестну дорогу. Пройшов випробування, страждання. Він не шукав цього облегшення, комфорту. В очах Бога єдине, що нас обтяжує, що дає нам цю внутрішню важкість, це є наші гріхи, це наші падіння, наші слабкості. І в цьому Ісус хоче облегшити нас, щоб ми не несли цей тягар на своїх плечах. Представ собі цей образ Ісуса Милосердного, руки котрого розпростерті для того, щоб приймати в свої обійми, котрий запрошує, котрий кличе, притягує до свого серця. Прийди, прийди. Прийди, я облегшу тебе. Коли Господь зцілює нас своєю благодаттю, це є правдиве облегшення. Це правдива свобода, правдива радість. Коли Ісус кличе грішника Матея, злодія, Він дає йому повну свободу. Він звільняє його з рабства гріха. Коли Ісус пробачає жінці, спійманій на чужоложстві, Він дає їй свободу. Каже, йди, я більше не грішаю. Не повертайся в ці кайдани гріха, в це рабство диявола, злого духа, котрий своїми сковує нас своїми ланцюгами. Ісус каже, прийди до мене. Ісус постійно бореться за те, щоб наш погляд був звернений до Нього, щоб серце було спрямоване до Його серця. Бо диявол хоче вкрасти, викрасти нас з рук Божих. Він є той злодій, котрий хоче привласнити собі
зробити нас своїми рабами. А Бог дає свободу. Бог дає вільний вибір. Особливо, коли відчуваєш цей тягар, внутрішню важкість, почуй слова Ісуса, прийди до мене, я облегшу тебе, прийди. Навіть якщо цей гріх здається найбільшим, найважчим, як той камінь, який не можна підняти, Богові це під силу. Господь хоче кожного з нас одягнути в білий одяг. Задягнути нас у свою благодать. Щоб гріх більше не мав сили в нашому житті. Марія, наша Небесна Мати, ти, котра розчавила голову змія, просимо тебе, огорни нас своїм плачем, своїм материнським плачем. Захисти нас від напасти злого. Приведи до свого Сина, до Ісуса. В ньому є наш захист, укриття, мир. В тобі, Ісусе, тобі, Господь.
Я прийшов кликати не праведних, а грішних. Бог у своїй досконалій любові, святості, принижує себе самого. Сходить до рівня людини, сам стає людиною. Доторкається до цієї духовної прокази, до гріха. Щоб спасти грішника, Бог готовий на все заради нашого спасіння. Бо немає більшої любові, ніж віддати своє життя. Бог Отець дає свого Сина, бо так нас полюбив. Бог на все готовий, щоб привести наші душі до неба. Чи ми свідомі цього? Якою ціною наші імена записані на небі? Якою ціною ми відкуплені? Це безмежна любов Бога. І до цього часу Бог постійно приходить, щоб кликати грішників в різноманітний спосіб. Він втручається в цей світ. Він входить в життя людини настільки, наскільки людина дозволяє. Для того, щоб кликати грішника до себе. І не для того, щоб засудити, але щоб бути милосердним, щоб зцілити рани, щоб потурбуватися про нас. Такий є наш Господь. Чи такого Бога ти знаєш? Чи такого Бога ти зустрів? Він тут. Господь, котрий не перестає схилятися переді мною і перед тобою, і вмивати ноги, котрий принижує свою божественну природу для того, щоб дати приклад служіння. Щоб ми нарешті зрозуміли, що є єдиний Господь. Ісусе, дякуємо Тобі за всі ті можливості, спроби, за всі ситуації, в яких
Ти даруєш свою любов, через яку ти хочеш притягнути нас до себе, до свого серця, щоб обійняти, притулити, щоб ми відчули цю турботу про нас. Просимо Тебе, Ісусе, за всіх людей, котрі не відчувають цього, котрі не переживають цієї Твоєї опіки. Котрі ще цього не досвідчили. Щоб вони відкрилися на Твою батьківську турботу. Щоб відкрили свої очі, щоб наші очі теж були відкритими на все, що ти робиш для нас. Починаючи з найменших речей. Будь прославлений, Ісусе, в кожній нашій дії, в словах, вчинках, поведінці, в наших почуттях, мріях. Будь прославлений, Ісусе.